Я знаю, є такі окремі люди, які вирощують вдома, в себе, на присадибних ділянках оці підсніжники і ще там інші, там, там проліски. Я знаю, є такі, в моєму навіть, так, то для продажу, але він повинен мати на це, тобто, довідку з сільради, що він дійсно цим займається тим, і тоді він може продавати. На мою думку, їх треба не то, що штрафувати, а зразу сажати на судову лаву якості підсудних і проводити показові процеси, щоб інше було неповадно. Оскільки наша екологія, підкреслюю, наша екологія страждає від таких бракондєрів, хапух, які намагаються завдяки, перепрошую, підсніжникам збагатитися і нашу екологію ще гірше, глибше кинути в прірву. Ні, я то не купую, я рахую, що тоді в мене є дача в Рудно, і в нас там ростуть такі парацвіти, ми навіть їх не рвемо, тому що вони ростуть просто для краси. Мені здається, того не потрібно робити. І багато людей то розуміють, тому що я дивилась навіть на 8 березня, не дуже то люди то і купували. Так, потрібно штрафувати і так само за підпал трави. Це дуже багато знищується природи всього. Дерева всього знищується з підпалом трави. Я сам за такі, за більші штрафи, такі, як є, то маленькі штрафи. За це треба давати більші штрафи. Ну, штрафувати треба завжди, хто порушує закон. Це аксіома. От. Ну, але квіти, ну, треба, щоб люди купляли, навіть ті, що не заборонені.